Ну що, друзі, вітаємо всіх. У нас новорічний матч 31 грудня. Катран зібрав своїх друзів. З нами три гравці Катрану. Друзі, давайте від вас декілька слів, що тут відбувається, поділимося емоціями. Ну і побажання новорічні. У нас Римбо хоче слово сказати. Так. Що я вам скажу на сьогоднішній день? В країні все добре. Емоції нам просто зашкалюють. Граємо в футбол, хто як може. Тактично там все. Тактика проходить. Да. Я вам скажу, це мой перший раз з Катраном. Перший сезон отыграл. І перша моя новогодня гра. Я буду по-русски, по-украински, я стесняюсь. 4 с Нового года. Да. Не, подождите. Ну, и я. Пошел. Все круто. Спасибо большое. Ну, и давайте поздравим наших друзей. И хочу поздравить всех там с наступающим Новым годом, всем добра, чтобы никто не болел. С Новым годом! Дякуємо, друзі.